час бути в курсі того, що відбувається. Ми розповідаємо новини і допомагаємо розібратися в подіях. Проте війна може вносити свої корективи. В разі, якщо пропав ефірний сигнал, дивіться «Еспресо» на супутнику. Зараз «Еспресо» став доступним одразу на 2 супутниках. Якщо у вас відсутня супутникова антена, а ефірний сигнал так і не з'явився, шукайте «Еспресо» в інтернеті. Наш YouTube-канал. «Еспресо» – український погляд. Дякуємо, що дивитесь. Це спільний ефір «Еспресо» та АТР. Разом, Берабер, ми продовжуємо висвітлювати події війни Російської Федерації з Україною. Айдер Муждабаєв в цій годині вже традиційно разом з нами, співведучий. Айдере, вітаю тебе. Вітаю тебе. І перш ніж перейти безпосередньо до запланованого нами, так, я мушу озвучити з великою долею обережності інформацію з Вишгородського напрямку, передмістя української столиці. Нам обіцяли позитивні новини звідти, і от зараз журналістська спільнота обіцяє вже зовсім скоро офіційну інформацію про місто Іванків на Київщині. Не деталізую зараз, знову ж таки, бо чекаємо офіційних підтверджень, але маємо, скоріш за все, гарні новини. Крім того, доволі цікава історія вчора склалася із тривогою, яка лунала багатьма українськими регіонами і загрозами ракетних ударів Російської Федерації з акваторії, як вже традиційно, Чорного моря буває. Тож, Львівщина, що важливо знати? Була загроза ракетного удару і нападу з акваторії Чорного моря, через це і лунала сирена. За вчорашній день мали 2 вкиди в мережі про дії ворога на території Львова та області. В обидвох випадках інформація не підтвердилася. Ворог хоче налякати нас, розділити, посіяти паніку. Не піддавайтеся, вірте в Збройні сили та черпайте інформацію з офіційних джерел. Ми розселили за добу понад 3000 людей, які через війну змушені були тікати із дому. Загалом від початку повномасштабного вторгнення 271 тисяча людей знайшли прихисток на Львівщині. І про це звітує Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації. Спокійного всім дня, і все буде Україна. Тож, все-таки вчорашній вечір ознаменувався для Львівщини скоріше ситуативним збігом обставин. Ну що ж, переходимо до обговорення нагальних запланованих питань. Я хочу пару слів сказати, звичайно. додаток до тебе. Ну, по-перше, все буде Україна і Крим, Сербія, Столаджак. Крим буде вільним. По-друге, ось відтепер, напевно, вже ні в кого не виникає питання, навіщо Путін окуповував Крим. І що це було йому невигідно, там, визнавати, не визнавати, там, проводити, приєднати його там, до Росії ніби чи ні. Це був план, який просто ми зараз бачимо його завершальну стадію. Крим – це військова база, це база, звідки він планував, я певен, ще тоді, бомбування, ракетні удари по Україні. Ось і все. Тобто тут логіка абсолютно 100%. А зараз я хочу представити нашу, дуже, я б сказав, неймовірну гостю, бо, напевно, ніхто, більшість глядачів «Еспресо» не знає і не уявляв собі, що з початком війни в Україну приїде щоб бути разом з нами, не просто приїхати і поїхати звідси, а бути разом з нами в Києві, який відбивається від атак Русні. Це російська журналістка, я підкреслюю, може інакше я скажу, журналістка з Росії, Вікторія Івлєва. Віка, привіт. Привет, Айдер. Алло. Вы меня слышите? Вы меня слышите? Так, трохи, да. Слышимо, Слышите? так, да. Вот я рукой машу. Я перейду на мову країни-оккупанта. Я не знал, кстати говоря, Вика, что ты являешься лауреатом премии World Press Photo
Ведь Вика, кроме всего, еще репортер и фотограф прекрасный, за репортаж Чернобыльского реактора, да? И скажи мне, когда-нибудь ты могла себе представить, что в Чернобыль войдут российские войска, а ты окажешься в Киеве под российскими бомбежками? Да я вообще не могла себе представить когда-то, что российские войска вообще будут воевать с Украиной. Ну, что это обсуждать, Айдер? Все самое непредставимое оказалось, случилось. Самое, что, ну, я не знаю, вот как, даже не знаю, как ты думаешь про какого-нибудь злого волшебника, что он может сделать? И все не можешь придумать, ты придумываешь, а он тебе придумывает что-нибудь еще позлее, поужаснее. Вот так и тут получилось. Что бы мы ни придумывали, оказалось все ужаснее и страшнее. Вика, ты много раз была в Украине, ты помогала как волонтерка людям с оккупированного Донбасса, много чего ты сделала, сейчас не будем все это перечислять, но все-таки ты большую часть времени проводила в Москве, работала, я не знаю, работаешь еще, уже нет, потому что ее, наверное, нет уже, это «Новые газеты», вот. Но как только началась полномасштабная война, ты каким-то, я даже не понял, каким образом ты попала в Киев. Вот если можно, что можно, расскажи, что тебя побудило, на какой день ты здесь оказалась, как ты сюда попала и чем ты занимаешься каждый день в столице воюющей Украины, будучи гражданкой Российской Федерации. Ты знаешь, ты уже, в общем, сказал, что меня побудило быть с Украиной. Вот это было желание просто быть с Украиной, не бороться с Россией, не что-то еще. Там, не потому, что меня преследовали, меня особо не преследовали, а просто быть с Украиной. Ну, как бы быть с тем, кому очень плохо и плохо из-за тебя. И я думаю, что это такое нормальное человеческое движение сердца. Ну, быть с тем, кого твоя страна обидела, это не то слово, кого твоя страна пытается уничтожить. Мне кажется, это так нормально, ну, быть вместе. Вот поэтому мы с сыном подхватили. Вик, это, наверное, нормально, только почему-то ты одна оказалась. Осталась Ну, одна. я вообще обычно бываю одна. Это как бы такая планида. Рыжие люди, они вообще такие всегда одни. Потому что нас мало. Не знаю. По-моему, для меня это нормально. Я живу своей жизнью и думаю своей головой, а не головой Владимира Путина и людей вокруг него. И не головой бабушки на лавочке. Вернемся к российской журналистике, так называемой. Расскажи, ты же не просто там сидишь в Киеве, да, ты работаешь, ты что-то делаешь. И тут возникали вопросы уже, что она делает там в нашем городе, не координирует ли она огонь. Нет, Вика Ивлева не координирует огонь, ее пропускают. Я не умею, при всем желании. Я не умею координировать огонь. Это нужна какая-то практика, наверное. Я просто не знаю, как это делается. Ни в ту, ни в другую сторону я бы не могла. Ну, это просто делать. Кто тебя не знает. Я просто так скажу, что, конечно, Вика Ивлева, ей доверяют и наши представители власти, и пускают ее в Украину давно, и всегда уже всех не пускают, а ее пускают. Вот. Так вот, Вик, расскажи о повседневной своей работе. Ведь, как я понимаю, новой газеты не существует. Что у тебя осталось? Facebook, другие издания. Как ты доносишь свою профессиональную деятельность, как ты продукты своей профессиональной деятельности доносишь до читателя, зрителя сейчас? Ну, во-первых, я все-таки не работаю в «Новой газете», да, я сама по себе, и в «Новой газете» я время от времени печатаюсь. И мой большой текст о жизни в Киеве вышел именно в «Новой газете» за, наверное, неделю до того, как она временно приостановила свое существование. При этом «Новая газета» со мной полностью отношения разорвала именно из-за этого текста. Из-за текста, который она же сама и цензурировала. И цензурировал этот текст, просто Вика напечатала текст, когда приехала в Киев, да, и там слово «война» было вычеркнуто, вот вышло вот это позорище, да, в газете, который редактор, Нобелевский лауреат, вот последний Нобелевский лауреат премии мира, да, и после этого... Так сохранить свою газету, каждый делает это как может. Я не буду обсуждать действия Дмитрия Андреевича Муратова, мне они тоже очень часто и много лет казались странными. Ну, каждый делает так, как он считает нужным, и каждый делает это в ладу со своей совестью. У одного такая совесть, у другого другая. Я знаю только то, что делаю я. Я поставила просто этот текст полностью со всеми правками у себя на Фейсбуке, чтобы показать, как работает цензура. Там не так их было много, но они были довольно существенные. Ну, потом называть войну спецоперацией ради того, чтобы сохранить газету. Я думаю, что это такие, ну, не совсем равновеликие вещи. Но я поставила под сомнение, как-то так получается, что все умерли, всех убили, а «Новая газета» все жива. Вот это уже газета выдержать не могла.
мне было сказано, что я дрянь и предатель. И наши отношения закончились. А через несколько дней газете в любом случае пришлось закрыться. И я знаю, что очень многие люди в России из-за этого очень переживают, потому что считалось, что это такой последний оставшийся источник достойной информации, в общем, честной. Но я думаю, что все-таки информацию при желании найти можно. И это не такая проблема. Ну, то есть врать ради того, чтобы или там что-то скрывать, или что-то не договаривать ради того, чтобы все-таки какая-то информация просачивалась. Ну, это все уже мы проходили. Это как вступать в Объединенный народный фронт, чтобы спасать стариков от рака. Или там ратовать за президента, чтобы спасать детей. Это все уже пройдено много раз. Вікторія, у мене не було з вами нагоди поговорити в ефірі. Я тому не знаю, чи ви цілком зрозумієте українську мову. І моє запитання, якщо раптом ні, то я думаю, Айдар мені допоможе. Перекладе десь і підкорельоє. Але моє запитання в наступному. Сергій Лойко, який зараз, як я розумію, в ТРО в Україні навіть, журналіст, перекладач, і письменник, і фотограф, він намагається зараз вести такі собі щоденники, відеощоденники війни. І в одному із епізодів він зауважив, що був на різних війнах і за своє життя побував багато де. І каже, всюди ситуація складалася так, що правда, ну, хоча б якесь зернятко, була у кожної із сторін конфлікту. Можна було зрозуміти аргументацію кожної із сторін. Каже, це вперше на моїй практиці за десяток разів, коли я висвітлював конфлікт, я бачу, що ситуація абсолютно чорно-біла. Ну, тут абсолютно про добро і зло. Очевидні речі, де дуже легко визначитися. Моє запитання, чому ніяк не може визначитися російське суспільство в більшості своїй? Я думаю, что это очень долгий разговор и очень серьезный, потому что их отравили. Они больны. Вот вы видите абсолютно больную страну, полностью отравленную. Чего от них можно сейчас хотеть? Ничего. Сначала нужно какое-то противоядие ввести. Чему будет равно это противоядие? Как его ввести? Вот это я теряюсь и, честно говоря, вам сказать не могу. Ну, типа там Абрамс на Красной площади, не знаю. Экономическая там задушенность России, не знаю. Я не знаю, что должно произойти. Но, видимо, такая судьба у России. Слишком легко далась свобода, и слишком мы ее не ценили, всю эту легкость, с которой нам свободу принесли и положили у наших ног. Ну, за все нужно платить. Вот вчера, например, там Виталий Манский очень горевал, что закрывается Ардокфест. Это действительно печальное событие. Ну, по сравнению с войной это ерунда, но тем не менее. Ну, значит, и так нужно заплатить. Значит, возможно, все закроется. Ну, будем платить. Я себя не отделяю от своей страны абсолютно. И при всем при том, что я как бы живу отдельно, и никогда с государством стараюсь не сталкиваться, но я тоже плачу налоги. И я понимаю, что и на мои налоги была отлита какая-нибудь пуля, которая кого-нибудь убила. Это, конечно, сводит с ума. Вика, скажи, пожалуйста, на твой взгляд, существует ли такое понятие, как, ну, сейчас копья ломали вокруг этого, как коллективная ответственность народа? Я думаю, что да. Я думаю, что да. Ну как, ну немецкий народ весь ответил. А чем русский народ отличается? Ну, в Германии тоже были антифашисты, и их убивали, их сажали в концлагеря, они страдали. Но все равно и на их плечах ответственность. Значит, где-то и ты не доработал. Вот я, значит, где-то не доработала. Вот я вместо того, чтобы, не знаю, что-то разъяснять народу или, допустим, условно идти во власть, когда еще это было не так позорно, я вместо этого делала что-то другое. Там неважно что, но что-то другое. Значит, я всегда говорю, что моя одна 146-миллионная доля вины в этом есть. Я себя не отделяю, несмотря на все, что я делаю сейчас. Вика, ну, кстати говоря, если говорить о Германии, там было гораздо больше антифашистов, намного больше, в весь период Второй мировой войны. Почему, на твой взгляд, вот мы тут недавно лицезрели так называемых российских журналистов,
в эфире, и президент Владимир Зеленский давал им интервью, но он это делал, конечно, с пользой для Украины, тут нечего обсуждать. Но мне было очень стыдно смотреть на эти лица, бегающие глазки, которые в разное время пристраивались там в Рейхе, а теперь изображают себе каких-то либералов. Ну и там был вообще журналист из газеты «Коммерсант», который является членом путинского пула, собственностью путинского олигарха, фактически собственностью Путина и частью этой пропагандистской машины. Давай конкретно я спрошу тебя про журналистику. Почему из всех журналистов, из тысяч, десятков тысяч журналистов, из тысяч московских каких-то журналистов разных, осталась вообще ты одна, никого больше нет? И кто эти люди, которые изображают из себя вот эти либеральные типа независимые СМИ, хотя это, на мой взгляд, уже абсолютно не так все? Ну, я бы так все-таки не определяла этих людей, там, про бегающие глазки. Это уж как бы твое частное определение. Это мое мнение, да, мое. Это твое частное мнение, у меня оно может быть другим. Я близко из них, ну, не близко, а все-таки лично знаю двоих. Еще двоих я не знаю. Ничего о них сказать особо не могу. То, что так или иначе приходилось каждому из них лавировать, ну, вот такая жизнь в России. Каждому приходится лавировать. Иначе не вылавировать. Ну вот, как мы увидели, лавировали, да и все-таки так и не вылавировали. Ни к чему это не привело. Наверное, людям трудно расставаться с какими-то иллюзиями. Им кажется, что вот если они будут существовать, то что-то изменится. Вот если они будут давать информацию, то что-то изменится. Ну, против пропагандистской машины такой силы, такой мощи, такого, скажу, со знаком минус таланта, как в Российской Федерации, все либеральные СМИ, конечно, бессильны. Ну, вот это, знаешь, как идет, ну, моровая язва. Ну, что ты можешь сделать? У тебя есть шприц какой-нибудь с уколом. Ну, одного человека ты спасешь. Остальные-то все равно этот морг придет и возьмет. И нужно будет на домах, где умерли люди, там какие-нибудь кресты ставить, чтобы их потом забирали. Вот так это и происходит. Я вижу это как огромную трагедию для России. Вика, ты слышишь, на связи или нет? Что пропал у нас зв'язок, зник. На слові трагедія. Мені насправді дуже цікаво спостерігати за тим, як Росія навіть в особі тих ліберально налаштованих, в принципі, не тільки журналістів, а й людей, які от все-таки за мир, продовжують газлайтити Україну і українців. Дозволю собі цей вже термін з психології. Угу. Ну, а що ти маєш на увазі конкретно? Ну, до прикладу, opinion leaders в Інстаграмі, скажімо так, з великою кількістю підписників, які кажуть, що вони проти того, що відбувається в Україні, ставлять запитання на кшталт. Ну от українці закликають росіян там виходити на акцію протесту ще кілька тижнів тому, жертвувати там, попадати в СІЗО, жертвувати, можливо, кількома роками свого життя, щоб попасти в тюрму і захищати їх інтереси. Тим часом жодним чином не тиснуть на українську владу, щоб вона якось порухалася в переговірному процесі. Ну, так, таке я теж зустрічала. Це без коментарів просто. Віка, ти на зв'язку, як я розумію. Я хочу сказати, ну, взагалі, це дивно, коли люди намагаються боротися, типу, з диктатурою, з путінською, а одночасно під неї підлаштовуються. Тобто, спосіб підлаштування не є способом боротьби. І кінцеву сцену цієї вистави ми зараз бачимо. Айдер, що таке підлаштовуватися? Подстраиваться, да. Подстраиваться. Но це взагалі дивно. Ну. Я думаю, что на самом деле делать, что бы то ни было, уже поздно и бесполезно. Это трата сил, времени и в результате попадания в тюрьму или в следственный изолятор или какие-то штрафы. И самое главное, что это ни к чему не приводит. Количество людей, выходящих, не увеличивается. Я думаю, что максимально, что можно сейчас сделать в России, это сохранять себя. Сохранять себя в надежде, что все-таки что-то поменяется независимо от нас уже там мало что зависит, потому что народ по-прежнему инертный. Вот я думаю, что один из главных лозунгов Майдана, в моем понимании, было «не будь байдужим». А в России главный лозунг власти в последние годы всегда был «будь байдужим, я все сделаю за тебя, сиди, я за тебя проголосую, сиди, я все сделаю». Главное, только ты сиди и никуда не лезь. И вот эта апатия, охватившая общество,
она вот к этому и привела. Да, общество апатично относительно всего, относительно там повышения пенсионного возраста, относительно ухудшения уровня жизни, а он падает, естественно, не может не падать при таких санкциях, относительно войны с Украиной, общество в глубочайшей депрессии, в глубочайшей депрессии. Ну, Вика, я бы даже назвал это не то, что обществом, но когда общество лишено морали, наверное, и обществом его сложно назвать, это аморальное состояние миллионов людей. Я вот про что хочу спросить, знаешь, как-то прекрасный журналист и редактор Свигиль Мусаева сказала фразу такую, что все началось с Крымом и все Крымом закончится. Я вот абсолютно в этом уверен. Но я хочу спросить, а не кажется ли тебе, что вот окончательный приговор себе русская журналистика, русская оппозиционная политика и так далее поставила тогда, когда начала подстраиваться под мнение толпы относительно оккупации Крыма. И этот не бутерброд, и это все не так однозначно, и это все вот это. И вот это 14-й год, я просто наблюдал тогда своими глазами, это массовая деморализацию, я не знаю даже, как это назвать, да, десовестизацию людей, журналистов в том числе. И вот с этого главного предательства, да, все и началось. И именно то, что российская вот эта либеральная элита начала подстраиваться под толпу и поддакивать ей, привело к тому, что сейчас летят бомбы на Мариуполь, Харьков, Сумы, Чернигов и Киев. Это без сомнения так, но единственное, что я тебя поправлю, я думаю, что началось все гораздо раньше. Началось все с Бориса Николаевича Ельцина, который посадил на царство Владимира Владимировича Путина, сотрудника спецслужб. И Владимир Владимирович Путин в декабре 2000 года, в котором он пришел к власти, сделал что? Вернул советский гимн. Музыка-то хорошая, та-та-та-та-та-та и так далее. Слова можно было переделать. И вот тогда это было проглочено, хотя общество было другим, во многом было другим. С другой стороны, наверное, оно всегда, общество наше, наверное, всегда, даже в самые свободные времена, все равно ложилось под власть. Мы же не смогли остановить войну в Чечне. Мы не смогли ее остановить, хотя была совсем другая страна, совсем другие люди, с какими-то свободами, с какими-то чаяниями. Но мы не смогли это сделать. Значит, что-то в нас все равно не то. Да? И если говорить о власти, если когда-нибудь Путин доживет до суда, чего я искренне ему желаю, я думаю, что вот мое бы главное обвинение было в растлении народа. Именно растлении народа. Российский народ растлен враньем, ложью бесконечной, трусостью, равнодушием. И все это идет с самого верха. При том, что на частном каком-то уровне, на личном уровне люди все равно остаются людьми. Кто-то кому-то помогает, кто-то кого-то спасает, кто-то кого-то жалеет, кто-то кому-то дает какие-то деньги и прочее. Люди ходят сдавать кровь. Ну, вот, понимаете, как только ты выходишь за двери своей квартиры, все сразу меняется. А у многих в квартирах-то поменялось, потому что поколения не понимают друг друга. И именно в отношении Крыма. Вот. Крым это было, такой же как бы лакмусовой бумажкой, вылезшей на поверхность. До Крыма был закон Димы Яковлева, о котором в Украине, может быть, не очень знают. Это когда запретили американцам усыновлять российских детей. И куча детей осталась в детских домах, которые уже должны были уехать к приемным родителям. До этого было что-то еще. То есть постоянно что-то было по маленькому кусочку. Все время что-то откусывалось, а потом аппетит разыгрывался. Плюс еще есть один фактор, о котором почему-то в Украине мало говорят. Никогда экономически Россия не жила так хорошо, как в путинские годы. Это не связано с Владимиром Владимировичем, это связано исключительно с ценой на нефть. Но естественно, что в России пропаганда связала это только с именем Путина, такого волшебника, который взял, наколдовал, и все стали гораздо богаче, стали дороги, еще что-то. Это ведь правда. А мне вот как-то хочется даже сказать в адрес украинских коллег, которые несколько распрямляют и уплощают и упрощают ситуацию в России, рассказывая про то, что здесь там бабушка такая-то упала, вывалилась из дома, здесь лежат какашки на улице, здесь еще что-то. И не замечают того огромного экономического, до недавнего времени,
экономического уровня. Да, Да, незаслуженного богатства, незаслуженного халявного богатства. Я как раз об этом всегда говорил, что это одна из форм растления этого общества. Конечно, да. конечно. Разом з тим, Вікторія, наш час просто закінчується, вибачте, будь ласка, але я не можу не спитати, що далі особисто для вас? Коротко, якщо можна. Я не питаю, де ви плануєте жити там після всього, або після того, як поїдете з Києва, чи будете ви повертатися в Росію. Оптично, наскільки можете. Як ви бачите своє, зокрема, майбутнє? Да, я бы хотела заниматься своей профессией, чем я и занимаюсь, журналистикой и фотографией. Вот и все. А как, где и как это будет? Ну, это, в конце концов, не так важно. Я достаточно легко переношу какие-то перемены участи. Я вышла из квартиры с одним рюкзаком за спиной, оставила собаку у друзей, и на этом пока все. И мои дети со мной, мой старший сын в теробороне, мой младший сын занимается волонтерством здесь. Ну, в общем, пока мы с Украиной, пока мы Украине хоть как-то нужны. Хотя я знаю, что многие люди здесь этого не понимают. Дякую, Вікторія. Вікторія Івлєва, російська журналістка. Так, була з нами на зв'язку. Ось такий він, інший альтернативний погляд. Дуже-дуже малочисельний. Ну, це фантастична історія просто, да? Уявити собі, ну, це неможливо, але і так буває. Але так буває просто в одиничному випадку, на жаль. Виключення із загального такого, на жаль, правила. Наступну частину нашого ефіру я б хотіла присвятити все-таки частково тому, про що говорила Вікторія. Це російська економіка, те, що з нею відбувається зараз. Ну, от Вікторія сказала, що певний ріст був. І він просто ситуативно співпав із правлінням Путіна. Ну, йому пощастило з нафтою і газом. Разом з тим, Айдере, ну серйозно, давайте відверто. Росія надбагата країна. Надра, як жартували там якісь російські юмористи свого часу, та всю територію Якутії можна алмазами викласти. Так. Дуже багата країна. І чому населення цієї країни ніколи собі не ставило запитання? У нас багато всього, але ми живемо недостатньо добре для того, щоб зрозуміти, як багато у нас. Слухай, вони все одно жили набагато краще, ніж за всю свою історію. Тобто навіть в рабстві, навіть у своєму кріпацтві, вони ніколи не жили так добре. Втішалися крихтами, які їм кидали. Це порівняно з тим, що вони могли мати. Це крихти. З нами на зв'язку Олег Пензен, економіст. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні. Дуже рада бачити і чути. На жаль, поки що немає звуку. Я сподіваюся, що ми зараз все те діло налаштуємо. І Наталія Шаповал, віце-президентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки, з нами на зв'язку. Наталю, вітаємо. Скажіть, що... Ну, от бачите, у Наталі теж немає звуку. Ще зі звуком проблеми. В нас відео добре, а звуку немає. Колеги, давайте спробуємо це виправити. Насправді, цю частину нашої розмови хотіла розкласти на 3 пункти. Це те, що відбувається зараз з українською економікою у зв'язку із війною, те, що відбувається з економікою російською, ну і як реагує загальносвітова, скажімо так, картинка на ситуацію повномасштабної війни Росії проти України. Пане Олеже, якщо ви мене чуєте, давайте коротко, по суті, пробіжимося по цих тезах. Прошу. Мене вже добре чути, напевно? Вже так? Добре, вже чую. Прекрасно. Ну, дивіться, я в дійсності уважно дивився вашу попередню гостю і слухав, що ви говорили. І в дійсності так є, так співпало, що в період правління нинішнього керівника Росії ціна на енергоносії на світових ринках, вона коливалася, безперечно, але була достатньо високою. І це давало можливість накоплювати певні валютні резерви достатньо великі. На сьогоднішній момент загальний обсяг валютних резервів Російської Федерації більше 600 мільярдів доларів. Ну, безперечно, дякуючи санкціям, там вже їх менше половини лишилося, але тим не менше факт лишається в тому, що резервів було багато, сформувався клас надбагатих людей, які ефективно і якісно грабували власне населення і власну державу, але і крохи, які невеличкі, припадали в цьому останньому населенню. Тут я не можу не погодитися. Дійсно, рівень життя навіть у тому кріпацтві, яке було, трошки ріс. Так от, ситуація полягає в тому, що в зв'язку із тими санкціями, які введені,
люди активно починають повертатися до того рівня життя, яке було, власне, в 90-х роках. Це пов'язано з масованими, ну, от бачите, ви тільки що зараз показуєте на картинках, люди починають згадувати 90-ті роки, люди починають згадувати пусті полиці і величезні черги за, скажімо, цукром, зокрема, там, за іншими продовольчими товарами. Тобто все це до деякої міри є результатом того, що Росію починають відокремлювати від тих фінансових потоків, які вона звикла отримувати через продаж енергоносіїв і, власне, через свою політику на зовнішньому ринку, достатньо агресивну, я маю на увазі економічну політику. Так що, коли ми коротко говоримо про те, що зараз чекає Російську Федерацію, дивіться, санкції не є швидкими. Однозначно, санкції дуже швидко не вплинуть на рівень життя, він починає зменшуватися, але процес це достатньо довгий. Окрім цього, треба розуміти, що є абсолютно дві різні категорії російських громадян. Одні, які живуть в містах-мільйонниках на кшталт там Москви і Санкт-Петербургу, а другі, які живуть в російській глибинці. Рівень життя їх настільки різниця, як небо і земля. Тому, в першу чергу, безперечно, той середній клас, який живе в містах-мільйонниках, в Москві, Санкт-Петербурзі, він вже відчув на собі результат санкцій. Центральна Росія, глибинка, їй ще треба трохи часу почекати, коли остаточно зупиниться російський бізнес, будуть масові звільнення, пов'язані із втратою роботи, і от тоді дійсно вони відчують на собі всю радість санкційної політики європейських країн і Америки. Але це не швидко, це не сьогодні. Пане Олеже, спроможності, скажімо так, запас міцності української економіки в умовах війни. Як раціонально ми його використовуємо, на вашу думку, і які перспективи? Теж коротенько. Дивіться, міцність української економіки в дійсності набагато менша, ніж російської, давайте будемо відверті. Але ми маємо на сьогоднішній момент дуже потужну підтримку зі сторони наших партнерів. За один місяць Україна отримала 3 мільярди доларів прямої допомоги до державного бюджету. Тобто треба розуміти, що ми маємо сьогодні 10 мільйонів тимчасово переміщених осіб. 3,5 мільйони з них покинуло державу у вигляді біженців. Ми маємо сьогодні падіння української промисловості по різних оцінках від 35 до 50%. Безперечно, це миттєво сказується на поступленнях до державного бюджету. Економічна політика сьогоднішньої держави, направлена на стимулювання відновлення бізнесу, однозначно зменшує поступлення державного бюджету. І єдиною допомогою в даній ситуації є, власне, кредитні ресурси, є грантові гроші, які Україна активно отримує. Я вже сказав, 3 мільярди ми отримали, і ще є активні перемовини приблизно на суму порядку 6 мільярдів доларів. Тобто це то, що сьогодні реально є отим запобіжником, отим, власне, парашутом, який тримає Україну ще на повітрі. І я маю величезну надію, що ми таки зможемо спромогтися і перемогти до того моменту, коли стане питання дуже серйозне про відновлення української економіки. Так. Дякую, пане Олеже. Наталя Шаповал теж зараз з нами. Пані Наталю, ще раз вас вітаю. Ви, сподіваюся, нас чуєте, і ми вас, сподіваюся, теж. Так. Доброго ранку. Наступне запитання – це загальносвітова економічна картинка. Ми розуміємо, наскільки зараз можуть зміститися акценти. Ну, якщо мова йде про можливість якихось ядерних угод цивілізованого світу навіть з Іраном у зв'язку із необхідністю енергоресурсів звідти, то важко не згадати оцю катавасію, вибачайте вже за слово, про плату за російський газ у рублях. Тобто ми бачимо, як м'ячик перекидається з одної сторони поля на іншу. Чим це закінчиться, на вашу думку? Чия тут візьме? Так, це дуже гарне питання, тому що ключовим або одним з ключових рычагів проти російської економіки є ембарго на нафту. І оскільки це найбільш відчутне, то Росія одразу починає шантажувати газом, від якого Європа дуже сильно залежить, навіть більше, ніж Україна. Чим це може закінчитися? Найбільш ймовірний сценарій, що закінчиться тим, що
Не будуть накладатися санкції на нафту для того, щоб далі так сильно не дратувати Росію. Другий сценарій – це те, що ці шантажі, вони нічим не закінчаться, тому що Росія не може і себе залишити без нафти і без газу. І третій сценарій – це те, що Росія все-таки його відключить. Ці сценарії, на жаль, я вважаю можливими, тому що, хоча, от, наприклад, сценарій відключення від газу, він такий дуже малоймовірний, але і початок війни був дуже малоймовірний. І там ніякої раціональністю в голові Путіна я взагалі не бачу навіть симптомів. От. Що буде, якщо будуть відключати газ? По суті, в кожної країни Європи і в Україні є план і заміщення, і план реагування на такі події. І ці плани, як ми вже бачили, і Австрія, і Німеччина вже запускають, вже починаються процеси пришвидшеного заміщення газу. Хоча раніше повідомляли, що вже до 23-му році Європа спробує від російського газу, від такої залежності відійти, але зараз ці процеси починаються набагато швидше. Практично, от якщо в такій операційній площині дивитися, Росії відключити від газу Європу, це майже неможливо. Це настільки складно через те, як працює газотранспортна система, і через те, наскільки всі ці доходи для Росії критичні. Я думаю, що тут дуже мала така ймовірність цього. Дякую, пане Олеже. Щось хотіли сказати, бачу. Так, по-перше, я би розділив газ і нафту. Якщо Європа готова на сьогоднішній момент відмовитися від російської нафти, і, власне, згадана вами ядерна угода по Ірану тут є допоміжною достатньо активно, то з газом є ситуація значно гірша. Тобто, якщо по нафті Європа може відмовитись до кінця цього року, перенаправивши потоки сировини на свої нафтопереробні заводи з інших місць, то з газом ситуація гірша, і по очікуваннях європейських експертів максимум 2-2,5 роки буде потрібно для того, щоб знайти альтернативні постачання. Є ідея по Катару, по скрапленому газу, є ідея різкого збільшення постачання газу через Свіноустя американського, але це поки що на рівні ідей. Просто треба розуміти, що навіть німці визнають надзвичайно велику безвідповідальність Європи в зв'язку із таким глибоким, скажімо, проникненням російського газу в європейський бізнес, європейське життя. 35% ринку, сьогоднішнього ринку газу в Європі – це, вибачте, Російська Федерація. І є надзвичайно дивна річ, але про неї треба говорити, незважаючи на дуже активні воєнні дії, величезну кількість жертв зі сторони українського, скажімо, населення, Україна продовжує транзитувати російський газ в Європу. І не тому, що це потрібно Росії, а тому, що це потрібно Європі. І абсолютно чітко було заявлено європейськими нашими партнерами, що цей транзит їм потрібний. Так що Україна, попри те, що потужно воює з Російською Федерацією, ми здійснюємо торгівельні операції і транзитуємо російський газ в Європу. Ну, от бачите, парадокс 22-го сторіччя. Тому в даній ситуації, ще раз повторюю, відмовитися від російського газу Європа зможе хіба через 2 роки. Так що на, власне, цей період часу треба розраховувати, що будуть продовжуватися отака, ну, скажімо, і матеріальна, і психологічна залежність Європи від постачання російських енергоносіїв, от, власне, через газотранспортну систему. Дякую. Я хочу запитати ще у пані Наталі. Ось просто зараз Лавров, цей путінський Ріббентроп, подорожує, скажімо так, Індією та Китаєм. Він шукає на підтримку, я думаю, що в першу чергу на, ну я не знаю, що на економічну підтримку. Чи отримає Росія підтримку таких великих, ну просто за фактом, великих країн? Дуже гарне питання. Ми розбиралися в цих повідомленнях Індії, наприклад, що вони шукають якісь там валютні свопи, роблять для того, щоб збільшити там в кілька разів торгівлю з Росією. Це все комунікаційні вкиди.
І вони, ці всі там інновації, вони ніяк не допоможуть, крім якихось, знаєте, звичайних шахрайських обходів санкцій. Чому? Тому що і зараз Індія з Росією можуть торгувати так, як вони і торгують, і це все буде відбуватися в російських рублях, єдиній валюті, які там між Індією і Росією не заморожені, або в юанях, які теж не заморожені. Це вони можуть робити і зараз без ніяких інновацій. Тому все, що воно комунікується, це просто якби якась дивна така комунікація, щоб показати, що от Індія там якось разом з Росією, чи подати сигнали, що врятуйте нас, я не знаю. З Китаєм так само. Росія дуже маленький партнер Китаю по розмірам торгівлі. Для Китаю набагато важливіше, просто в рази важливіші торговельні партнери, такі як США та Європа. Тому якісь, звичайно, завжди знайдуться люди, які щось будуть там обходити, але обходити санкції, це ж не можна на всю суму обійти, на всі потоки, які закриваються. Можна там щось трохи десь підмухлювати, але це російську економіку вже не врятує. А скажіть, будь ласка, пане Олеже, я звертаюся до Олега Пензіна, наскільки це ймовірно, що Росія з допомогою принаймні Індії та Китаю побудують дієву таку схему обходу санкцій? Чи Сполучені Штати мають важелі для того, щоб цього не допустити? По-перше, маленька репліка з приводу постачання енергоносіїв. На сьогоднішній момент на світовому ринку ціна бареля нафти трошечки більше $100. Знаєте, по якій ціні сьогодні підписана угода між Російською Федерацією і Індією про постачання нафти до Індії російської? По $60 за барель. Тобто, дивіться, на сьогоднішній момент і Індія, і Китай дуже гарно використовують оцю санкційну ситуацію, яка є, і це загальне, так би мовити, бажання відокремитись від агресора всього світу в своїх фінансово-економічних інтересах. І коли ми з вами говоримо про Індію і Китай, в першу чергу, безперечно, Китай, тому що він набагато потужніший з економічної точки зору, ми неодноразово з вами чули, і це, власне, було і в перемовинах з паном Сі і між, скажімо, керівником Сполучених Штатів Америки паном Байденом, з приводу того, щоб Росія не отримала від Китаю воєнно-технічної допомоги спочатку, а зараз, власне, йде мова і про інші напрямки, щоб Китай приєднався до санкційної політики. Поки що ми цього не бачимо, хоча є достатньо потужний тиск. Тут же ситуація яка? Доля російського експорту, верніше так, в китайському експорті доля Росії становить 2%. Ясно. В китайському експорті доля Європи і Сполучених Штатів Америки становить майже половину. Я думаю, що цифри дуже красномовні. До відома взяли собі українці і потерли долоньки. Жартую, звичайно. Я дякую за цей дуже фаховий аналіз. Олег Пензін, економіст, і Наталія Шаповал, віце-президентка з економічно-політичних досліджень Київської школи економіки, були з нами. Спасибі, шановні. А зараз на останок, у нас там 5 хвилин буквально є, і я дуже тішуся, що маємо змогу долучити на ці 5 хвилин до нашої розмови Олега Фагота, Михайлюту, станка на Майдані Конго. Разом з тим він зараз, нагадаю, в теробороні. Олеже, вітаємо! Слава Україні! Героям слава! Цього разу не у ванні, бачу. І на тому дякуємо, власне. Як воно, от вже 36-й сьогодні день, так, відкритої агресії російської, 37-й, відкритої агресії Російської Федерації. Які внутрішні трансформації відчуваєш? Які тут внутрішні трансформації? Я розумію, що, якщо раніше хтось трошки, там хвилювався за потужність російської армії, тому що вони занадто пафосно себе представляли весь цей час, то всі зараз усвідомлюють і більше жахаються
і хвилюються за тупість цієї ж армії. І це не значить, що їх не треба не треба недооцінювати, тому що іноді їх тупість просто буває жорстокішою, ніж просто ненависть, розумієте? І те, що зараз відбувається, це ти чим далі, тим більше усвідомлюєш, хто вони взагалі, що це за нація, що це за народ такий, як вони себе мають, що вони відчувають. І це просто з кожним днем падають всі ці не знаю, як це, істоти, вони падають нижче плінтуса. Розумієш, просто нижче плінтуса. Я думаю, що українці вже не просто там вірять в свою перемогу, в перемогу української зброї. А ми вже знаємо, що ми це переможемо. Просто тут питання коли. Це питання. Олеже, це Айдар Мождабаєв, співведучий цієї програми. Я хочу запитати, я в усіх митців питаю, в принципі, одне й те саме, але я хочу дуже знати твою думку. Чи не здається тобі, що певним чином у цій війні винні і так звані російські музиканти, і так званий російський рок, і його естетика, його подача, його ставлення до нас, до взагалі там якихось тем добра і зла, і навіть їхнє мовчання багато років, навіть найвідоміших музикантів, це теж такі звуки війни. Якщо так глибоко копнути, як російська культура, естетика, музика вплинула на те, що російське суспільство перетворилося на, я навіть не підберу слів, і зрештою це закінчилося війною такою? Так. Олеже, копаємо глибоко, але швиденько, бо у нас ефірний час. Але швиденько. Ну, в принципі, знаєш, мені здається, що кожен з них в тому винен. Кожна істота, котра називає себе руським, вона реально винна в цій війні. І музиканти, і діячі культури в тому числі, може навіть більше. Тому що для мене вистачило одного яскравого прикладу, коли ніби гуру, ніби просвітлена людина БГ Гребенщиков, котрий в інтерв'ю якомусь радіо розказував, був я в Криму багато разів, що я вам скажу, українців я там не бачив. Про що можна сказати? Що людина, котра претендувала на якусь відвертість, з'ясувалося, що вона просто цинічний, ліцемірний шматок лайна. Все. От вам візитівка всієї руської культури. Все, крапка. Так він і кримських татар не бачив. Тобто для них, коли вони в гості приходять, ніби в гості, вони не бачать хазяїв ніколи. Ніколи. В них все наше. Розумієш, вони завжди підселяють когось свого черта, він по-руськи щось ляпнув або щось заспівав, і все, вони говорять, що це вже їх ісконно руська земля, де б це не було. Якщо це Бурятія, Камчатка або Кавказ, розумієш? Тому вони ж, кожен російський ліберал, я завжди буду про це наголошувати, і музиканти, і діяч культури в першу чергу закінчується завжди на українському питанні. Все, про що говорити? Я скажу так, що ісконна руська земля, вона просто фізична земля, в якій потрібно бути окупантом. Все, крапка. Дякую. Олеже, спасибі за це включення, дуже емоційне. Олег Фагот-Михалюта, танок на Майдані Конго, боєць тероборони зараз у Києві, був з нами на зв'язку. На цьому я дякую всім телеглядачам і Айдеру. Навзаєм. Це був спільний ефір АТР і Еспресо. Разом ВРБР. Далі новини на Еспресо. Кількість жертв ракетного удару по будівлі Миколаївської облради